18-й день Євромайдану. Вночі у центрі столиці мітингарі облаштовували ще один табір. А на самому Майдані співали та танцювали. Це бачив наш кореспондент Михайло Колесніков. Він також устиг побувати і в таборі білосиніх. Дивіться його репортаж. На вулиці Грушевського мітингарі встановлюють огорожу. За 10 метрів – стіна з автобусів міліції. Бійці лише спостерігають. Мета – створити містечко, яке буде додатково впливати на владу. Зроблені барикади на випадок того, якщо б були спроби якось вирішити це силовими методами. Сюди ж підвозять гарячу їжу. Люди вишуковуються у чергу, кухарі виставляють казани. На вечерю привезли гречану кашу з тушонкою. І чайочок, гарячий теплий чай. Дівчата тільки що принесли київські майже теплі котлети, свіжі. Всередині вже кілька великих наметів. Постійні учасники Майдану готуються ночувати. Є серед них і кияни. Вони додому не поспішають. Так як вийде? Як вийде? А у таборі синьо-білих менш людно. Дехто п'є чай. Люди вже, в принципі, готові, скажімо, отойти ко сну. Тобто вже, в принципі, відпочивають. Уже у нас активна частина закінчилась. На Майдані все мирно. Провокаторів не було. Я особисто не бачив, і так ніби все спокійно, те, що ми дивились. Тобто ніби є якась доля здорового глузду у обох сторін. Тобто я сподіваюся, це буде гаразд. Тут сплять по черзі, а між відпочинком охороняють табір і танцюють, щоб не змерзнути. Михайло Колесніков, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».